Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме дуже цікава тематика і дуже цікавий новий проект. Детальний огляд нового перспективного проекту інжектів. Чи це новий гем? Добрий день, ми з України. Раді бачити кожного на каналі. Слово матиме головний спікер каналу Містер Атлант. Дякую, дякую, дякую. І це перший випуск, присвячений новому досперспективному проєктові, який завоював любов до себе та має велику базу прихильників, і це інжектів. І ми з вами розберемо до деталей наступну тему – детальний огляд проекту інжектів. Ви дізнаєтесь актуальну інформацію, тому насолоджуйтесь. Отож, поїхали! Що таке інжектів? Інжектів – це блискавичний сумісний блокчейн першого рівня, який забезпечує взаємодію між Космос і Ефіріум у головних фінансових програмах. Впевнений, що новачок не помітив ніякої різниці між цим проектом і проектами, які мали подібну концепцію на наших каналах, на моєму каналі. Тому розбиратимося глибше. Деталі. Інжектів розроблений як повністю децентралізований високопродуктивний протокол обміну з нульовою комісією за газ, що не вимагає дозволів. Інжектів досягає цього за допомогою підтримуваної космос інфраструктури бічного ланцюга рівня 2, яка забезпечує швидкість, доступність та децентралізацію з оптимізованими підключеннями до основного ланцюжка Ethereum. Інжектів забезпечує доступ до необмежених власне децентралізованих фінансових ринків, що є досить круто. Користувачі можуть створити будь-який фінансовий ринок з допомогою швидкого перехресного нульового тарифу, безпечного та повністю децентралізованого протоколу. Окрім того, що із себе представляє проект, на додачу інжектів має досить велику екосистему, як для свого рівня. Екосистема інжектів – це мережа децентралізованих програм, які зосереджені на забезпеченні найкращого в своєму класі досвіду користувача, надаючи необмежену та безпрецедентну можливість доступу до децентралізованих фінансових ринків, продуктів, послуг та інструментів, екосистема прагне надати людям можливість більш ефективно розподіляти свій капітал. Наступний момент, на який я звертаю пристальну увагу, це на інвестиції. Отож, інвестиції інжектів. Ерік Чен та Альберт Чон заснували Injective Labs у 2018 році. Відтоді вони впевнено розвивалися та залучили все більше і більше інвестицій. Проєкт вийшов за підтримки Binance Labs у тому ж році і з того часу залучив близько 52,6 мільйонів доларів у трьох окремих раундах. А тепер покроково пройдемося до наступних раундів інвестицій. Додаткові раунди інвестицій. 29 липня 2020 року Injective залучив близько 2,6 мільйона доларів у рамках початкового раунду, проведеного Pantera Capital за участю QSAP Soteria та акції V8 Ventures. 20 квітня 2021 року Injective залучив близько 10 мільйонів доларів у рамках раунду фінансування, у якому взяли участь Pantera Capital, Mark Cuban, Hashed тощо. 10 серпня 2022 року Injective залучив 40 мільйонів доларів у раунді з Jump Crypto та BH Digital. Якщо підсумувати і скласти усе докупи, то інвестиції надходили поступово і їх було достатньо для проєкту. На додачу хочу додати, що в останній новині в блозі вони виклали статтю «Представляємо Injective Ecosystem Group вартістю 150 мільйонів доларів». Рекомендую ознайомитись із нею, стаття є цікавою і в ній піднято дуже цікаві питання, а саме огляд групи ін'єктивних екосистем. Як можна залучити будівельників? Створення нового фінансового рівня для Web3. Окей, а ми рухаємося далі. Токеноміка інжектів. Використання. Нативний токен Injective Inch використовується для забезпечення безпеки мережі, оплати комісії за газ та управління. Загальна пропозиція. Inch становить близько 100 мільйонів доларів, і вона може з часом збільшуватись за рахунок інфляційної емісії від винагород за блок. Цільовий рівень інфляції було встановлено на рівні 7% на початку року і згодом має знизитися до 2%. На момент зняття відео інфляція була встановлена на рівні 5% відповідно до Proposal 59. Механізм дефляція. Інш має дефляційний механізм, при якому 60% доходів протоколу від біржової комісії продаються в обмін на інш, який потім спалюється. Виходить, якщо біржова комісія збільшиться настільки, що спалений інш перевищить інфляцію, інш може опинитися у дефляційному стані.
Інч також використовується як забезпечення на ринках деривативів та в страхових пулах на інжектів. Це що більше збільшує власне попит на токен в цей момент. І наостанок розповім цікавий факт. Інжектів був підготовлений Binance Labs і 9% його пропозиції було продано на стартовому майданчику Binance за ціною 0,4 долара за токен при оцінці 40 мільйонів доларів і немало періоду блокування. Окей, рухаємося далі. CoinMarketCap Token Inch. Токен інжектів залістився на деякий із бірж. Якщо пам'ять не зраджує, навіть на Binance ви зможете купувати та продавати цей токен. Рейтинг. Токен Inch знаходиться на 121 місці в CoinMarketCap. На мою думку, це хороший результат. А ціна за один токен становить 4 долари та 18 центів. Якщо поглянути на графік, то можна помітити, що токен Inch лише росте. І навіть не дає маленьких корекцій. Це безумовно ознака сильного проекту. Поки біткоін падає, проєкт інжектів лише набирає оборотів та показує стрімкий ріст. А максимально куди дістався токен, це ціна 5 доларів. Ринкова капіталізація становить близько 303 мільйонів доларів, а циркулярна пропозиція близько 73%. Якщо вас цікавить якась додаткова інформація в CoinMarketCap, просто в пошуковому вікні введіть Inch або Injective і ви знаєте цей проєкт і, власне, будь-яку по ньому інформацію. А я буду закінчувати даний випуск, але спочатку варто підсумувати усе вище сказане мною. Отож, підсумок. Тепер ви впевнені, що проєкт Injective надзвичайно перспективний і який із легкістю може увірватися в топи. І це проявляється в ідеї переваг, особливостях, інвестиціях, екосистемі проєкту. Свій вибір я зробив, і це безумовно інжектів. Буду і надалі інвестувати, допомагати усіма можливими методами. Раджу вам підписатися на його соціальні мережі, щоб не пропускати важливих аспектів, на яких ви зможете заробити, це я вам точно гарантую. Друзі, на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. До нової зустрічі в наступному випуску та бувайте!